Ford F-150 2017 року, 3,5 V6 EcoBoost. Проблема полягає в тому, що, ну, по-перше, на приборці світиться повідомлення про несправну систему зарядки, а по-друге, власник вже тут пробував воювати з цією проблемою, і це вже так, він не перший день катається, і якщо на генераторі одягнений роз'єм, то тоді в бортмережі стає під 19 вольт, і відповідно сипеться купа помилок по купі блоків про те, що напруга зависока. Ну і відповідно, якщо роз'єм з генератора зняти, то тоді він падає в аварійний режим і тримає щось біля 14 вольт. Зрозуміло, що мова йде про керуючий, а не силовий роз'єм. Отже, запхав я цього коня в стойло, але насправді так, він дуже-дуже впритик він заліз. Тут буквально десь біля 20 сантиметрів залишилось, при цьому позаду він максимально під ворота відштовханий, там, ну, може, 2 см залишилось від фаркопу. Звичайно, що цей гараж для такої техніки абсолютно не пристосований, але тим не менше, електрична проблема. Я вже трошки зробив доступ, познімав тут впускний трак, та й не тільки. Тепер ми вже бачимо наш генератор, бачимо роз'єм, а він був знятий. Як бачите, на цих машинках трошки їздять по болотам, відповідно, тут все таке. І в траві, в тому числі, не тільки в багнюці. Роз'ємчики треба почистити. Ось те все, що довелося зняти. Отже, далі необхідно зрозуміти, чому у нас така історія з генератором. Зрозуміло, що перед тим, як це все розбирати, я прочитав весь автомобіль, і ось такі в нас були помилки. Як бачите, більшість з них стосується, по-перше, напруги акумуляторної батареї, так, тобто напруги в бортмережі. Ну і по-друге, також, як бачите, були проблеми по, власне, самому генератору, причому як по електричному колу, яке контролює генератор, так і, власне, по тому електричному колу, по якому відбувається зворотній зв'язок. Знову ж таки, battery voltage. Ну і схоже, що тут хтось помилки видаляв після того, як з генератора був знятий роз'єм. Тому що взагалі-то при такій напрузі їх мало би бути більше. Отже, далі в Кармені знайшов схему системи зарядки. Давайте дивитися, що в нас тут є. Власне, ось тут знаходиться наша акумуляторна батарея. Ми бачимо, що на ній встановлений, по-перше, battery monitoring sensor, так, тобто сенсор, який контролює стан акумуляторної батареї, її температуру, а також струм заряду та розряду. При цьому ми бачимо, що працює він по шині лін і є підключений до блока керування кузовом. Також зверніть увагу, що в даній системі є ще й сенсор струму генератора, який, як бачите, охоплює силовий плюс від генератора і таким чином моніторить не тільки напругу в системі в бортмережі, а також і той струм, який видає генератор. На наступній сторінці в нас зображений, власне, самий генератор. Ну і ми бачимо, що всього в нього є 5 виводів. Силовий мінус через корпус, силовий плюс, на якому, власне, і встановлений ось той сенсор струму, про який ми тільки що говорили. Один постійний плюс через запобіжник, який приходить із блока запобіжників, запобіжник номер 13. І ще 2 проводи, один з них керуючий, інший, відповідно, зворотній зв'язок, кожен із яких підключається до блока керування двигуном. Окей, отже, зараз які дії, зважаючи на те, що тепер у нас є гарний доступ як до самого генератора, так і до блока керування двигуном, тому що він там зверху знаходиться, то, мабуть, найлогічнішим було би, по-перше, перевірити цілісність проводки, а також наявність плюсу на виводі АС. Отже, почав перевіряти, виявилось, що плюс в нас на місці, пін номер 1, там все присутнє, надійний, класний плюс, але далі вирішив перевірити цілісність проводки від генератора до, власне, самого блоки керування, ось він тут знаходиться, ось його роз'єм. Почав дивитися, але виявилось, що в нас є по дорозі ще один перехідний роз'єм. І в нас 2 з 3 проводів не доходять ні до блока керування, ні до ось до цього перехідного роз'єму. Як бачите, на цих проводах є обрив, і схоже, що саме в цьому і є наша проблема. Отже, далі треба якось робити доступ, аби локалізувати цей обрив, де він стався, але тут доступ насправді дуже-дуже такий незручний, тому що ось тут жгут спускається по правому лонжерону і десь там далі йде під двигун. Окей, отже, знайшлась причина. Причина в проводці, ну, принаймні, попередня причина, можливо, тут ще щось є, але поки що знайшов це. Для того, аби це знайти, довелось повністю зняти весь жгут проводів. Він у нас йшов від акумулятора, тут це довелось розібрати, і, власне, до самого генератора. Відповідно, тут також все довелось розібрати, включаючи те, що довелось, по-перше, зняти самий генератор, довелось зняти ось це все,
стільки з неї насипалось, десь вона по полям, по лісам, по болотам каталась. І крім того, аби зробити доступ по низу, бо цей жгут він також йде і до компресора кондиціонеру, і до стартера також довелось там відкрутити. Ну і крім того, ще довелось відкрутити рейку, електропідсилювач керма, тому що знову ж таки інакше доступ, аби це все зняти, його немає. Тут ще, до речі, тече антифриз, ну як тече, він так, сльозиться скоріше, але все одно неприємно, схоже, що десь ось звідти. Не знаю, що там є, чи там штуцер торчить з блока пластиковий, від нього то все починає, але факт в тому, що зараз не про то, зараз про проводку. Ну і власне ось в нас йде на генератор силовий та його роз'ємчик, так? І ось ці три провода, з них тільки один ціленький, як я вам вже і казав, і ось воно пішло сюди. Тут все в такому стані. Це якраз те місце, де антифриз тече. Але як не дивно, проблема не тут. Ну, тобто, тут теж все треба обмотати, бо хтось тут вже був, половина кріплень поламана, і ізолента пірвана, і зустрічка. Але якщо ми подивимось далі, то ось тут воно якраз іде, переходить від двигуна на правий лонжерон виходить. Ось це місце. І отут, а? Зараз, де воно? Ось тут воно. Ми бачимо, що якраз ті провода, які відповідають за генератор, ті три з фішки, то тут їх протерло, і відповідно воно догнило. Так що зараз розпаковуємо, ну принаймні це місце, передивляємось весь жгут, відновлюємо всі ізустрічки, кріплення і так далі, і будемо пробувати це все назад запхати, тому що ну, я його ледь витягнув, запхати буде ще веселіше, ще цікавіше, тому що це все має пройти ось тут. Ну і не хочеться тут це розбирати, тому що далі вже треба зливати антифриз. Також тут іде кондиціонер, відповідно, по-хорошому фреон би евакуумувати, аби познімати трубки і зробити доступ. Але, звісно, що того робити не хочеться, тому доведеться викручуватись, якимось чином викручуватись. Окей, друзі, отже, жгут вже на столі. Наскільки це можливо, я його відчистив, відмив. Особливо ось це місце, яке було, ну скажімо так, тут все розсипалось, і вже тепер стає зрозумілим, що це не само собою розсипалось, хтось тут був, щось різав, можливо щось тут шукав, можливо щось інше робилось паралельне, щось їм заважало, тому що, наприклад, ось тут були такі пластикові хомутики, які тримали цей кабель, ну ось в такому положенні, так, тут спеціальна така пластикова штука, таке кріплення, аби там все нічого не терлось, і видно, що тут же хтось був, що тут хтось вже щось різав, тут навіть цей кабель трошки пошкоджений, ось, наприклад, можна побачити, хтось тут прорізав і зустрічку, і за компанію ще й кабель зачепив. Ну, але це таке, це ми все зробимо, і, власне, ось причина, чого в нас було під 19 вольт в бортмережі, тому що ось один провід, і ось другий провід, який йде якраз таки на регулятор напруги, який, власне, вбудований в генератор, то, як бачите, вони є пошкоджені, причому в різних місцях. Один ось тут пошкодився, а інший ось тут пошкодився. Це якраз те місце, де наш жгут повністю кріпиться за правий лонжерон. Там також є таке пластикове кріплення, і, схоже, що там також хтось був, щось повідкушував. Відповідно, жгут почав пригати, вібрувати. Ну і це все, зважаючи на те, де машина їздить, бачите, скільки тут болота, багнюки, піску, все це утворює абразив, особливо з вологою, і коли воно труситься, то звичайно, що ізоляція проводки, вона перетирається, і як тільки це відбувається, то починає потрапляти водичка, йде електроліз, і мідь стає зеленою, і це все розсипається. Звичайно, що контакт пропадає. Отже, зараз ми це все відремонтуємо, спакуємо назад і постараємось прокласти це все так, аби воно вже не пригало. Ну і принаймні, допоки сюди знову хтось не залізе, то мало би все працювати. Є, провода спаяв, все надійно, служити буде. В цьому місці жгут не вигинається, він є зафіксований. Відповідно, пайка служить без проблем, і вібрації її не стосуються. Зрозуміло, що далі ми це все посадимо в термотрубку із внутрішнім клеєвим шаром. Є, термотрубка сіла, а клей з неї витік, що свідчить про те, що тепер це з'єднання герметичне. Є, спакував жгут, як бачите, вже все гарненько промотано.
під низом була вінілова ізострічка, зверху вже така тряпчана, коропласт. Це така міцна, яку не пірвеш руками. Отже, тепер все надійно, не думаю, що тепер щось десь протреться. Крім того, ми зараз все надійно закріпимо. Всі ці моменти, які тут були, все вже зроблено, промотано, закріплено. Де не вистачало хомутиків, також додав. Одним словом, думаю, що це вже буде жити. Можна встановлювати жгут на автомобіль. До речі, ще один цікавий момент, про який я вам не сказав. На цьому F-150 реалізована так звана система Smart Charge, так, тобто розумна зарядка акумуляторної батареї, і відповідно всім тим керують блок керування кузовом та блок керування двигуном. Вони там в парі співпрацюють, спілкуються по канам. Але для того, аби це все реалізовувати, мало мати просто розумний генератор, так? Саме тому в нас тут стільки проводів, не так як на якихось там стареньких генераторах, де було просто D+ і силовий плюс. Так, ну фактично лампа контрольна і все. Тут в нас є плюс постійний, один дріт, то є керування, так, тобто блок керування двигуном виставляє генератору бажане значення напруги в вольтмережі, відповідно він його виконує. А інший дріт, то є так званий зворотній зв'язок, по якому відстежуються і помилки з одного боку, і навантаження генератора з іншого боку. Але, крім того, також у нас є присутній сенсор, BMS-сенсор, або IBS іноді він називається. Це фактично сенсор, який, по-перше, відстежує струми, із яким буде розряджатись акумулятор, або навпаки заряджатись акумулятор, і також сюди є вбудований сенсор температури. Цей BMS-сенсор, Battery Monitoring System сенсор, він є доволі розумний і вже спілкується по шині лін із блоком керування кузовом. В принципі, такий сенсор вже на багатьох сучасних автомобілях присутній, але у Форда є ще ось такий нестандартний сенсор, який я, в принципі, в перший раз бачу в системі Smart Charge. Це є сенсор струму. Так? Він у нас встановлений на силовий кабель, який приходить від генератора. Так? Тобто конкретно ось цей сенсор струму, він відстежує той струм, із яким генератор буде заряджати акумулятор та живити бортмережу. Отже, така доволі цікава ситуація. Відповідно, якщо у вас є проблеми по зарядці, то це ще далеко не факт, що у вас є проблема з самим генератором або з його проводкою, так, тому що у вас ще є сенсори, які також впливають на цю систему. До речі, ми з вами зараз ще не знаємо, чи ремонт ось цих проводів, які пошкодились, він нам повністю пофіксить всі ці проблеми, які зараз є, чи, можливо, тут ще щось буде. Це також не можна виключати, але для того, аби продовжувати діагностику, треба це все відремонтувати, встановити, запустити і подивитись, як себе поведе система. Окей, друзі, вже все зібрано. Не так-то просто було запхати той жгут туди на місце. Витягнути це одне, а ось запхати все назад, це трошки цікавіше. Але тим не менше, як бачите, вже все зібрано, зібрав все повністю. Генератор також на місці, всі трубки, воздуховоди повстановлював. А також, до речі, було багато моментів, коли, наприклад, не до кінця була вдіта трубка. Коли, наприклад, хтось лазив і там якесь кріплення назад не заставив, ну, звичайно, що конкретно зараз від цього ще проблем не було, але в перспективі було б щось подібне до того, що ми з вами тільки що ремонтували, так? Тому що в сучасному автомобілі, та й, в принципі, не тільки в сучасному, електропроводка має бути надійно зафіксована, тому що якщо вона десь пригає, якщо вона десь треться, то рано чи пізно з того виходять проблеми. І зазвичай проблеми, які доволі важко діагностуються, зазвичай такі проблеми, які вилазять якраз в якийсь непідходящий момент, коли потрібна машина, коли треба кудись їхати і так далі, або коли нема грошей. Це по класиці. Знизу вже також все зібрано. Єдине, що ще лишилось, це зібрати захисти, тому що, як бачите, я ще їх не ставив. Про всяк випадок, якщо десь щось прозівав, щоб легше, скоріше було долізти. Ось зараз спробую вам показати, наскільки незручно проходить цей жгут, тому що ось подивіться, тут іде підрамник, ну це фактично частина рами. Ось тут у нас іде рейка, електропідсилювач керма, і ось тут за нею проходить той жгут, іде ось так над переднім редуктором, так, це у нас передній міст. І там воно проходить, там ще є таке пластикове кріплення, яке дуже-дуже незручно звідти виймати. Ну і звичайно, що тут ще на стартер, ось всі пішли кріплення, і ось там воно відходить на лонжерон правий, ну де-факто на раму тут, як такого, немає лонжерону. І, власне, саме там воно і перетерлось. Тобто, якби я жгута не знімав, то там абсолютно нереально якось щось відремонтувати, тому що, як бачите, доступу немає абсолютно.
Отже, момент істини. Запустив двигун. Як бачите, вже немає на приборці того повідомлення про систему зарядки. Зараз ще сканується весь автомобіль. Потримо помилки, подивимося, що залишилось. Ну і найголовніше, ось подивіться, напруга на клемах акумуляторної батареї 1458. В принципі, абсолютно адекватна, нормальна напруга. Не забуваємо, що тут є смарт-чардж, тут є температурна компенсація. Тут взагалі можна зустріти напругу, ну скажімо так, десь від 13, може навіть 12,9 і до 15,6 вольт. Це буде самий вирішувати комп'ютер в залежності від там різних умов. І температурна компенсація, моменти по рекуперації, стан акумуляторної батареї і так далі, і так далі. Тобто тут не буде, як на звичайних стареньких автомобілях, коли ви побачили 14,2, 14,4, це буде норма, а все решта ні. Тут, як бачите, діапазон доволі таки великий. Отже, після стирання помилок автомобіль чистий, як бачите, всі блоки зелені. Ну, принаймні зараз не вискакує ні однієї помилки. Звичайно, що ще треба поїздити, можливо, по цьому автомобілю є ще якісь проблеми. Але, по-перше, до нас звернулись виключно із проблемою по зарядці. Ну, а по-друге, то вже все окрема інша історія. Ну і, власне, ось таке залишилось після того Форда, насипали з нього так нормально. Треба це все прибрати, машинка поки на вулиці працює, моніторимо, як поведе себе зарядка і прибираємо гараж. Окей, отже, трошки попрацював, поки я гараж прибрав. В принципі, все окей, зарядка тримається на нормальному рівні, конкретно зараз тільки що дивився щось біля 14,5 вольта. В той же час ще раз відсканував всі помилки, і насправді одна помилка вилізла. Вилізла вона в блоці керування кузовом, і фактично стосується того, що в нас стоп-сигнал, той, який високо розміщений, в ньому, схоже, встановлена неправильна лампа, схоже, світодіодна. Ну, відповідно, все, що треба зробити, це покласти правильну лампу розжарювання, така, яка мала би йти по заводу. На цьому, думаю, все. Ось така історія. Віддаємо автомобільчик. Всім миру та злагоди. Чекайте нові відео.